В Аргентину не пропустили вагітних росіянок. В Аргентині задержують беременних. В Німеччині Путіна закидали лайном. От вам і демократія. Ребята, вообще, откройте глаза, что происходит, где мы живем. Та нова серія пригод Чорноротої з Ярославля. А реставрировали їй замки холодной сварочки. Тож, саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіз зомбі». Поїхали! Текіла! 3-4 мільйони підписників. Текіла. Music, футбол, NFT. Окей. Всем друзьям и знакомым хочется сказать большое спасибо за то, что переживаете на фоне новостей о том, что в Аргентине задерживают беременных. Это действительно здесь происходит. Так, шановні, що сталося? Вагітні росіянки їдуть народжувати в Аргентину заради громадянства дітей. Ми ж пам'ятаємо, що стало відомо, що росіяни, їм не підходить погода, то вони їдуть кудись, де тепло. Міграційні служби помітили потік вагітних туристок і стали відмовляти їм у в'їзді. Господи, не знаю, Аргентина – все краще, ніж бути в Росії, правда? Вот, русская община не дает в обиду их. Я думаю, что всех освободят и все будет в порядке. Если же с нами такая херня случится, то я сразу предупреждаю тех, кто будет нас задерживать, вам... Ого, ні, я думаю, що Міністерство внутрішніх справ Аргентини, вони такі... Баста, баста, ке пасо. Прибрали руки від його справи. Все. Все свои способности, вот вертуху, слету, двоечку, я применю, если будете Машку мою, не дай бог, обижать. Насправді це означає, що він просто ще більше гелю додасть до свого волосся. Имейте в виду, поняли, блядь? Він насправді півень такий. Півничок такий, ну, що він собі накрутив, дуже сильно повірив в себе. Насправді так, я бачу цю ситуацію з тим, що аргентинці затримали вагітних росіянок, тож дякуємо аргентинцям і дивимось сторіс далі. Gracias, Argentinos. Шановні друзі-автомобілісти, я вкотре хочу нагадати, якщо у вас є авто, ви обов'язково повинні мати страховку. А оформити її можна на Hotline Finance. Адже, по-перше, тут зібрані пропозиції від усіх страхових компаній. Тобто, зайшли на Hotline Finance, переглянули умови та ціни від усіх страхових компаній та обрали для себе найкращий варіант. Ну або ж, якщо страхуєтеся завжди в одній компанії, можете скористатися фільтром та оформити поліс від цієї страхової. По-друге, процес оформлення займає 5 хвилин. І готова автоцивілка одразу прийде вам на емейл та підтягнеться у додаток Hotline Finance. Ну і по-третє, з моїм промокодом «Дурнів» отримаєте 10% знижки на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. За бажанням, ви можете задонатити цю знижку на ЗСУ. Подробиці в описі цього відео. Алена маму, 805 тысяч подписчиков. Алена. Очень много отказов русским, хотя во всех чатах пишут, что процент одобрения хороший. Именно поэтому я поехала сюда. Вообще, говорили, что в Польше очень хороший процент одобрения, несмотря на то, что говорят, да, что плохо к нам относятся как-то. Я, конечно, здесь не встречаю этого, но я никуда особо и не хожу. Но сегодня... Было очень много отказов русским, очень много. Я когда сидела, я слышала отказ, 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 и я не верила, я думаю, да нет, у меня-то все-таки уважительная причина, у меня приглашение, у меня все будет хорошо, я медитировала. Przepraszam, szanowne państwo, вчора мала медитації. Звичайно, який був. А, медитація, approved. У меня все будет хорошо, я медитировала вчера, то есть я так себя настраивала, да, хороший результат. Боже, яке збуджуюче відео.
что, говорю, я не могу прийти в себя до сих пор. Просто не могу прийти в себя. Чому вони в Польщу їдуть? Вони ж їдуть за чим? За американською візою, мабуть, так? Ну що, як то кажуть, опам'ятайся, пані, а ми в свою чергу дякуємо полякам. Рут Супергерл Наїв. Наїв. 547 підписників. Рубрика Хіпер-ноунейм. Рут Гайзер. Це є в них Гайз Гольдер, а це Рут Гайзер. Всем привет, мы гуляем по Репербану, недалеко от моего дома. Сейчас я вам покажу то, что я вижу в витрине магазина. Вона ще з коміксів про русских вылезла. То есть я стою прямо в центре улицы, да? В самом центре города, в этих неприличных местах, где одни те самые проститутки. Ну, серед хвой там тільки ти. Що я нікого більше не бачу, якщо чесно. Тут одні проститутки. Ну як, тут одна проститутка. Ну вот смотрите, что я вижу. То есть вот так вот обращаются с нашим президентом. И это нормально. Дети ходят, смотрят, да, на это. То есть это как бы, это нормально, что человек реально в крови, лежит в какашках, в пенисах, в могиле. Я знаю, но это вкусовщина. Как бы, а написать буквы ZFV это нацизм. А вот это нормально. Вот смотрите, пожалуйста, вот мы стоим с Натаном в центре города. Пожалуйста. Ну, якщо людина роздивляється, стоїть. Якщо чесно, ні, це не нормально, бо я вже, якщо таке щось зробив, зробив би там дірочку, щоб можна було ще обіссяти його. Glory hole. Glory hole. Peace hole. От лежить Путін. От німецький танк. От Путін. А, ось Путін. Вони зрозуміли, де саме був Путін. Так, ось Путін. Він насправді, на нього насрано, господи. Як вам це подобається взагалі? І це нормально. Я хочу тебе запевнити, дуже багатьом людям це подобається. Дуже він вже всіх так закумарив, що хочеться вже таке робити. Ну, маєш робити якісь висновки. Ну, просто люди по всьому світу хочуть таке з ним зробити. Думаю, що це нормально. Якщо чесно, мені здається, навіть в Росії багато людей вже хотіли щось таке приблизно зробити, але вони чомусь це не роблять. І це нормально. Так, це нормально. Що вам не подобається ця штука, знову ж таки, ви можете сісти куди там в літак, в автобус, поїхати собі назад в Росію. Там поки що такого не відбувається. Але це не означає, що це не станеться в найближчому майбутньому. Что они, как вам сказать, что они провоцируют? Они провоцируют ненависть, они вызывают в людях ненависть. Тобто не те, що Путін відправив 200 тисяч людей на смерть в Україну, не те, що він зруйнував наші міста, не те, що в рік вже триває війна, не це провокує ненависть, а просто у вітрині обісраний Путін. Так. То есть... Но я считаю, такое невозможно сделать по отношению ни к кому. Это вообще неправильный подход. То есть ни Гитлера, ни Зеленского, ни Сталина. Так не надо класть в какашках и в крови. Ого, ну, так... навіть ни Гитлера, ни Зеленского. Ну окей. Ну так нельзя делать, в принципе, потому что дети ходят и видят, что можно с человеком живым вот так поступать. В принципе. Давайте не будем сейчас говорить, что он сделал, зачем он сделал и так далее. Мы сейчас не это обсуждаем. Звісно, давайте взагалі про це не говорити. Просто будемо існувати в якомусь космосі, де це окрема людина без вчинків. Мы обсуждаем подход. Подход немецкого общества к тому, что с неугодными можно поступать вот так. Так, можно. Можно так, таким чином вчиняти з Путіним. І я думаю, що ти, якщо покрутишся там ще кілька хвилин біля тої вітрини, можеш стати наступним. Теж какашка, обіцяна. Вот вам и демократия. Ребята, вообще, откройте глаза, что происходит, где мы живем? Что происходит, блин? И что видят наши дети? Неважно, из Украины они, из России, немцы ли они, турки ли они. Они видят вот это в витринах, магазинах, если нечаянно оказались здесь с родителями, чтобы дойти куда-то, потому что здесь есть банки, здесь есть что-то, что просто людям иногда надо здесь быть. А взагалі, мені здається, що історія Путіна, вона приблизно так і закінчиться.
Саме така картинка буде, коли він помре, ось остання його фотографія, вона буде ось приблизно такою. Розірваний, знищений, зґвалтований, обісраний, обіссяний, розмазаний, розірваний на шматки. Це буде дуже скоро. Дойче, філін данк. А ми дивимось сторіс далі. Шановні, а в ефірі ваша улюблена рубрика «Як реагувати на хейт в інтернеті інтелігентно». Олександр, пропагандони собрались, щоб голови. Дурнів уже не тот. Так, Олександр, хочу вас засмучити. Дурнів уже не тот. А про таких, як ви, у нас кажуть «Срав пес, перділи гуси». Дарья Ермакова. Дурнев даже не пытается скрыть тот факт, что банально врет по заказу ЦИПСО. Дарья. Поставила собі на аватарку цього поціновувача свійських тварин і верзеш таке, що і купи не держиться, наче тупа курка. Максим Демидов. Дебил Арестовичу Дурнева. Два флакона в одном. Два флакона в одном. Це я не знаю, що таке два флакона в одном, але я знаю, що таке дві пляшки в одному пенсіонері. Це всі ваші пенсіонери після пенсійної реформи. Володимир Петрович. Ребят, это самый отстойный выпуск. Херово твой Дима присядку. Дима. Найби його пранці з'їли. Правильно. М.Р. Дурнів, з'їзді на Донбас. Ляха-муха. Звідки вони беруться, ці люди? Снімі свої шутливі інтерв'ю, всі поржом. Ну, з'їздю, добре. А вам, нешановний, скажу так. Срака, дупа і мотика. Москов. Фу, дурнів, в кого ти превратився? Надіюсь, що таким образом ти спасаєш свою життя. Це можна понять. От слухай сюди, москалику. Нам тепер, українцям, ваша москальська думка потрібна, як свині колготи. Не дуже. Не дуже. Зовсім ні. Геть ні. А що їх слухати? Вони сьогодні базарять, завтра в пакетах лежать. Петр Первий. Після цієї воєнної операції хуй бомжа буде відсасувати дурнів. По-перше, 11 місяців минуло з цього коментаря, і як ви бачите, нічого такого не сталося. Але ти ж 11 місяців по тому, Росія і всі ви ізольовані від всього цивілізованого світу. Ніхто вас не хоче бачити, не хоче з вами торгувати, спілкуватись, таке інше. Самотні, як палець в сраці. А Еритрея? А, як два пальця. Ладно, якщо брати ще Іран та Північну Корею, набереться вся п'ятерня. Анфіса, ви за це говно ще деньги берете? Просто прийшли, побухали, ще й заработали, а потім удивляєтесь, чого всі русских блогерів смотрять. Приб'ю. На простату Дантеса і маленьких дурнева і на стару кошолку контент где? Ви такі зробились недолугі. Це не коментар, це не претензія, це як у борщ срати. Розумієте? Ну так побухали, так поговорили про простату Дантеса. Про дурнева нічого не було. Але ж зібрали грошей на ЗСУ. Але ж придбали 13 автівок і купимо ще. І зараз ці автівки ваших ванік на Донбасі. Бекхем. Той самий. Так, був дуже гарною людиною, але не дуже класним футболістом. Цей Бекхем, ось що пише нам. Дурнів, ти дебіл. Клеймиш цілий народ. Я все розумію, але потрібно залишатися чоловіком. А потім додає, хоч і те й весело. Ну, я згоден. Тому і робимо.
Александр, Александр, Дурнев ведет себя как галимый нацист. Унижал людей по принципу нации только Гитлер. Так. Восхвалять систему дискриминации людей в Латвии по национальному признаку может только фашист. Очень скоро Вася будет сильно сожалеть о сказанном. Я не знаю, це наче це просто нацист, фашист, Гітлер, Вася тут якийсь, може Баста щось ляпнув. Я не слідкую зараз за ним, вибачте. Щодо приниження людей за національністю, ви подивіться, будь ласка, як ви ставитесь до узбеків, таджиків та інших народностей, які приїхали в вашу країну трошки підзаробити, бо в їх країнах там вже зовсім нема що робити. Це ж просто, ви ж їх за людей не тримаєте. В нас в сторіс були ці моменти, коли там моя таджичка щось там погано прибирала хату. Ось прямо зараз скандал в Аерофлоті, бо якийсь там топ-чиновник летів кудись за кордон Аерофлотом, і йому не сподобалось, увага, що бортпровідниця була, вона була з Чукотки. Вона, в неї був розріз очей не слов'янський. І він написав якусь догану якимось топ-менеджерам, і зараз розкручується ситуація, бо кажуть, що спустили інструкцію, щоб за кордон не літали бортпровідниці не слов'янської зовнішності. Ось вам і фашисти, і Гітлер, і всі інші. Еліс Андерсен, какое настроение? Ви реально больні фашисти. Нормальний вже. Ні, трохи хворів так. Зараз всі хворіють. Вон Дімка хрипить. Звідки вона знала? Скорей би вас сравнили з землею. Ну, не знаю, я таке, більш під плодові дерева. Діма, він під кактуси. Така земля з піском. Дурнів, що ж ти не на полі боя? Жим-жим? Ілі бабки отрабатывает? Хто? Ви реально вже всіх задолбали. Я ТЗ Білорусі, і мені все одно на вас. Блін, які високі технології в них. Хтось написав ТЗ Білорусі, воно собі лежало на поличці. І пишуть коменти. ТЗ Білорусі. Але я розумію, чому вам все рівно. У вас свої справи, там, ви ТЗ. А це була ваша улюблена рубрика «Як реагувати на хейт в інтернеті інтелігентно». Магеря. 1,1 мільйон підписників Магеря Ілья, ендокринолог. Создаю благо, условия для зачатия, психоэндокринология, научный руководитель клиники гормонального здоровья. Я думаю, що він настільки впевнений в собі ендокринолог, що аж 3 рази написав, що він ендокринолог на такому маленькому просторі. Ничего сильнее, чем генетика. Не медицинский вопрос. Украинцы и россияне будут снова едины? Скорее всего, после этого сторис опять блок улечу. У каждого свой фронт. Мы с украинцами. Что за украинцы? Звідки взагалі це взялось? Ну я не знаю. Ну людина наче має вищу освіту. Ну я ж не думаю. Хоча, хрен його знаю, може в них в університетах так кажуть. Мы с украинцами. Одинакового генетического кода H1R1. И то, что на их территории в течение 30 лет пропагандоны старательно занимались промывкой мозгов о том, что великие укры, первые заселенцы на этой планете, дали роду человеческому жизнь, самая великая нация, держава, но это усложняет задачу. Плюс американский хозяин говорит о том, что будем воевать до последнего украинца. Може, з біологічного якоїсь точки зору, там щось, звідкись, ну так, якщо так сталося, що ми територіально десь тут разом віднайшлись десь на цих територіях, може генетично певна частина росіян, не всі, бо не можна казати, що тих, хто народилися, живуть в Тюмені, чи там в Сибіру, чи десь там, які в них там ще є далекі території, вони
вони точно з нами не мають нічого спільного, але певні там, може, якісь там, хто там з Білгорода, з Ростова, з таких наших колишніх колоній, вони, може, справді і схожі. Але генетика – це ж не все. Ну, я не знаю, може, там він ендокринології шарить, але за генетику не дуже. А генетика – це ще не все. Є якийсь шлях, який проходить народ. І ваш шлях – сидіти на пляжці, а наш шлях – виборювати своє майбутнє. Ось і вся різниця. А генетика – то чи не генетика, ну, я не знаю. Поэтому дружба будет однозначно. Жалко, что с меньшим количеством людей. Нам, как сказал Пригожин, хорошо бы взяться сейчас вместе. Вот зараз бы слухати людину, яка десятку відмотала на зоні, була півним там, а потім вийшла і готувала їжу для Путіна. А зараз винаймає тих нещасних по зонах, просто насправді влаштовуючи просто якусь лотерею для них. Сплотиться, очистить Європу і віддати її бідно настрадавшимся українцям. Українці! Всю Європу володіть їй. До речі, ця новина про скаженого повара Вагнера і багато інших в нашому новинному дайджесті, від якого метелики в животі. Ось тут за посиланням можете подивитись. А ми дивимось сторіс далі. Міндіч! 493 підписники. Вероніка Міндіч. А, я пригадав, хто це. Екс-музикальна академія. Євровідіння. Євровідіння почому-то. Інтер. Вона Євровідіння. Сегодня день у меня достаточно необычный. Я сижу себе, никого не трогаю, и вдруг, стремительно, я получаю огромнейшее количество писем от украинцев. Некоторые меня поддерживают, но в основном писали, чтоб ты сдохла, чтоб ты подорвалась на Крымском мосту, и огромнейшее количество других писем. Мы дуже вам дякуємо. Так приємно насправді це чути. Я розумію, що це після минулого випуску люди знайшли, віднайшли її в Інстаграмі, почали їй все це бажати. И я у них спрашивала, а как ты, вы вышли на мой аккаунт? Потому что я понимала, что что-то не совсем простое, потому что вдруг резко такой большой поток людей. Я думаю, может, меня в каком-то паблике, телеграм-канале выставили. И очень долго мне никто не рассказывал. Просто так зашли. Но все оказалось намного круче. Я попала в YouTube-выпуск к одному очень известному блогеру в Украине, Дурневу. До речі, хто не бачив цей випуск, будь ласка, рекомендую подивитись його. Дуже класний. Ну, спочатку я не розуміла, откуда йдуть люди. Потім я смотрю, мені написав лише один чоловік із мюзикбокса України, говорить, що з тобою асоціюватися, тим більше після того, що ти пишеш, дурний тон, і убери те, що ти вже із шапки профіля про мюзикбокс України. Ага, вона взяла і убрала, так? Да? Я хочу прояснити свою політичну позицію. Можно сказать, что ой, во всем там Путин виноват, во всем евреи виноваты. Евреи тут же до чего? Зараз Миша Крупин такой мацой хрум. Кто угодно во всем виноват, но не вы. Мы такие инфальтивные девочки. Инфальтивные? Так не, прикольно, что она навіть цей, что она навіть титр написала инфальтивные. Она це и казала. Мы же такие инфальтивные. Мы такие инфальтивные девочки, которых вообще ни в чем не винные. Не винные. Не коньячные, не винные. Это неправда, потому что... Почему на Украину нападают? Потому что Украина сделала так, что она раскололась на две страны. На сильних людей, на сильну страну, на единую страну не нападают. Це її політична позиція? Шановні, війна триває. Отже, сьогодні ми хочемо підтримати збір «Української правди» та Дмитра Рясного і Михайла Ткача на автівки для ЗСУ. Дивлюсь статистику. Станом на сьогодні 4,3 мільйони гривень вже зібрано. 16 автівок придбано та 13 привезених з війни відремонтовано. Подаровано читачами ще 52 автівки. Тож, посилання на цей збір під відео. Долучайтесь. Перемога за нами. На жаль, ця сторінка недоступна. Русські вам не враги, а обращення к адекватним українцям. Ребята, українці. Бляха-муха, що за українці?
Послушайте, пожалуйста, что я вам сейчас скажу. Я не могу понять, какую вы Украину превозносите и что такое Украина. Украина была сшита с разных... Ну, таке цікаве обличчя, до речі. Наче вона, знаєш, це є фільтр, коли відзеркалює одна половинка до іншої. Наче вона відзеркалена. Україна була зшита з різних матерій, з різних лоскутків. Ну, не було раніше України. Ну, так, так. Тут, а всі інші країни одразу. Бог створив землю, одразу Угорщина тут, Італія, буде сапожком, о, прикольна ідея, Бог. Ну, це тоді ж це було таке взуття. Потім тут у нас Америка, тут всі інші країни. І так все, все одразу. А України чомусь не було, і потім вже дошили, так? Ну, не було. Там русская земля, русская. Большая часть с 1654 годов по 1917 года. Подивилась, ты бачишь, підглянула. С 1654 годов по 1917 года там были подарки наших русских царей. Ну так подарки не одарки, ты не знаешь, что уже выкопай своего царя и его за це. Подарки были как? Черниговская область, Полтавская область. Подарки были как? Холодильник, телевизор, автомобиль. Но они были как? Не на справді такими. Свинницкая, Хмельницкая, Киевская. А, виходить, подарували нам Києву, Київській Русі, Київську область. Угу, дякуємо дуже. Як би ми без неї? Без області. Да, без області не дуже. Був Київ просто, і царі такі, я і область вам, беріть. Это были все подарки русских царей, русских, не украинских. Росія, вона, знаєш, як цей поганий хлопець, бойфренд, який надарував тобі щось суттєве, Тіфані, там, айфон, мак, а потім ви посварились, у вас закінчились стосунки, і він такий, і, будь ласка, це і це поверни назад тобі, бля. 1922 года. Ого, блін, вот... Вона, ну, вона знає, що вона молодець, вона знає, що вона виглядає як тупа ш**. І вона така, так, я буду виглядати як тупа ш**. Через свою зачіску, через своє обличчя, але я захищусь, я візьму дуже багато просто дат якихось і буду сипати ними. 1922 года були подарки от Леніна, которого ви там, это, пам'ятники його. Сносите. Были подарки как? Как? Были подарки как? Харьковская, Луганская область, Донецкая, Херсонская, Одесская, Николаевская область. Та Ленин все подарил вам. А вони що, в монополію якусь зирали? Я не розумію. Як це відбувалося взагалі? Такі, ну що, ну треба комусь подарити Одеську область. Кому? Ну давайте Україні. А в 1954 году Хрущев подарил Крым. Ну супер, ну клас. Я насправді не проти. Навіть такої теорії. Супер, подарунки. Клас. Що тепер? Ну, це ж давно вже було, забули. Це вже наше все. Крым подарил, но он не был украинским. Ну никак не был. Йдем дальше. Ого, що ще? Може, може, не хочете нам і Білгородську Народну Республіку подарувати? З тим, щоб за 50 років такі, ми ж вам дарували, повертайте, а ми такі хуй вам за історичною традицією. 1939-1945 год. Подарки Сталіна. Сталіна. Львовская, Закарпатская, Івано-Франковская, Тернопольская і Черновицькі області он подарил. Хоч щось було в нас, ні? Чи все? Ну, ми непогано так набирали, знаєш, я тобі скажу. Так, шановні, взагалі подарунки ми всі любимо, як ви бачите. Тож, якщо хочете комусь щось класне подарувати, дуже багато всього є в Дурнів Шоп. Запрошуємо. Так, о, 100 років не було бешенства Машки. А чого так мало підписників? 6 тисяч підписників всього. Сотрудничество, съемки, директ, почта, бешенства Машки. А свічей? Вже нема. А, до речі, нема. Походу с этими ценами на жизнь можно пока открывать уже вакансии на ночные смены, да? Еще в ночную смену выходить где-то подрабатывать.
Ну що ж, бачимо, що свічки вже нікому не потрібні. Хоча дивно, вони настільки зневірились, що вже навіть і свічки не хочуть. Сегодня вышло, но я никогда не обращала внимания. 4 500 стоит помыть машину. Я вообще офигела. 4 500 Это сколько? $80 При том, что меня не разводят, конечно, я машину мою самым лучшим, как и себя. В принципе, покрасила волосы, да, заплатила 6 000 рублей Я специально езжу в эконом-парикмахер. Ну, как не эконом, бизнес-класс. За 17 000 я не крашусь, да. Зашла, купила дошек, каких-то хрустяшек, уже 12 000 нету. Я вот думаю, может просто сесть и сидеть дома, просто на улицу не выходить и воду пить. Ты иначе вставала! Такий гумор тепер буде. Ну що ж, приємно це чути, що вже і такі недолугі, як більшинство Машки, страждають від нестачі грошей. Дивимось сторіс далі. Шановні, саме час поставити закусінець до гори цьому випуску та написати коментар в підтримку. О-о-о! Це відкрите акціонерне товариство. Фадєєва, 366 000 підписників. Дар'я Павловна, состаю із жирка і шуток. Це могло бути в мене написано. На самом деле вопрос в другом. А что с ценами в магазине? Что ж почалось? Что реально уже не встачаю навіть їм? Я вообще просто не... Я просто захожу, знаете, реально постоять в магазин. 3 000 на карте нет, я вообще не понимаю. Знаете, причем я типа зашла в магазин, типа просто купить ромовую бабу, например, я не знаю. Просто, да, к примеру. Ну, там, по мелочи, может, набрала. То есть я примерно понимаю, да, ну сколько это будет стоить. Я подхожу на кассу, она мне такая... 10 000 мат. Карта бонуса есть, карта бонуса, врача вызови. Мне плохо просто за такой цифры вообще. Нет, я просто, вот это вот итоговая сумма. Я понимаю, если бы я купила бы, знаете, типа хлеб, молоко и сломала бы витрину бы. Слушайте, девчата, ну вы же робили собі всю цю зовнішність, всі ці губи накачували. Ну, я думаю, що треба брати і відсмоктувати гроші з багатеньких росіян або з арабів. В Дубаях вас все ще чекають. Цікаво, чи араби люблять чи жирненьких. Тогда бы да, я понимаю, ну типа за что такая цена? А я типа смотрю на свой набор продуктов, и я такая думаю, что вообще, извините, просто, я не понимаю реально. Или типа знаете, или вот это мне больше, знаете, переживаю все за это. Я прям реально переживаю. А, вчера в самокате заказ сделал, ребят, у меня огурец стоил всегда 82 рубля, вчера стал стоить 100. В самокате? Огурец? Вона щас зголодніла дуже, вже якийсь бред. 100 рублей один огурец вообще. Он хотя бы живой будет вообще за такую сумму, я не понимаю просто. 100 рублей это сколько? 1.5 бакса А сколько у нас огурец коштує? Огірок. В самокате? В самокате. 11 гривень 100 грамм. То в 10 разів дешевше? Ну, ось сільпо, 11.20. Так у них теж є доставка. Слухайте, ну що ж ви, бряцали зброєю? Що ви все можете, що не працює у вас санкції, та нам ми все самі можемо, наче нам та Європа. А виходить, що там або семена, або щось таке було з Європи, і через те так зростають ціни. Бачиш, вже жаліються, ну, люди, які ніколи не виглядали як хтось, хто має рахувати, скільки там коштує огірки. Вони їх, на мій погляд, їх турбувало, ну, чи є там знижки в Шанель, чи там не буває знижок. Ну, коротше, щось таке, геть іншого рівня. А тут дивись. Тобто, звичайні росіяни вже не те, що без солі доїдають. Вони воду з калюш п'ють уже. І не можуть записати це в сторіс, щоб ми вам показали, через те, що інтернет, бляха, дорогий, дуже в телефоні. Приємно. Опа! Ельвіра! Ельіл, 24 900 підписників. Ельвіра, Create, Explore, Expand, Conquer. В общем, я заказала доставку. Господи, мене як Кені в тому сенсі, що хотілося, щоб її вбили. Обычно любые звонки, которые поступают по домофону, приходят мне на телефон через приложение «Умный ключ». Здесь резко приложение перестало работать. Я такая, странно. И звонки тоже прекратились. Я думаю, звоню в Ростелеком, а мне говорят, да, мы вам номер поменяли. Я говорю, на какой номер? Они говорят, не знаю, нам позвонили, сказали, что надо сменить номер.
Дуже вам дякую, любі українці, що не залишаєте цих спроб докучати цей. Я говорю, хто сказав? Я говорю, ну, я на свій паспорт оформляла у вас умний ключ. Почему вы без моего ведома, без моих паспортных данных взяли и сменили? Вы по факту предоставили доступ к моей квартире, к нашему дому, к камерам, к какому-то другому человеку? Они такие, ну да. Б, безопасность. Я говорю, с чем связано? Они говорят, не знаем. Охренеть. Привет от Мимерколо. Та не, ну добре. Мы навестили Элю. Немножко отреставрировали ей замки холодной сварочкой. Ну, может, заедали ключи, знаешь. Дякую, хлопцы. Дякую, реально. Ну, что она будет мучиться? Не без искусства. Мы люди разносторонние, занимаемся и живописью. После проделанного отправили еще парочку таксистов туда, чтобы заценили работу. Вот слева, слева квартира восьмая. Не-не, не десятая, восьмая. Слева. Выше камеру. Угу. Что это? Вот. Проверить это? Граффити, что ли? Я взагалі не розумію, що відбувається. Це дуже круто. До речі, в нас вийшов спецвипуск програми «Упс, а що трапилось?», повністю присвячений Ельвірі. Там дуже цікаво, там така гойдалка, як вона спочатку дуже радіє повномасштабному вторгненню, а потім в неї дуже сильно змінюється настрій. Подивіться, деякі речі були несподіванкою навіть для мене. Так. Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розігруємо одразу 9 футболок із Дурнів Шоп. Для того, щоб взяти участь у розіграші, потрібно виконати декілька простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який сподобався вам найбільше. Зніміть його на камеру свого телефону або зробіть захоплення екрану, як кому простіше. Викладіть це відео в себе в сторіз, зазначте мене та нашу сторінку Дурнів Фан. Все, виберете участь у розіграші. Цього тижня 3 футболки з Дурнів Шоп за відео в сторіс отримують ось ці люди. Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення сторіс. І цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди. Також ми розігруємо футболки серед тих, хто дає джамали та не користується інстаграмом. Для вас все ще простіше. Потрібно підписатись на наш канал, ну або бути підписаним, натиснути на закусені здогори, натиснути на дзвіночок та залишити будь-який коментар. Цього тижня футболки за будь-які коментарі отримують ось ці люди. Вітаємо! Вітаємо! Волочкова Арт. 1,3 мільйони підписників. Анастасія Волочкова. Пріма балеріна, актриса, півіця. Півіця? Дорогі мої друзі. Ти знаєш, це вони наче дитина з'їла дуже багато цукерок, потім наблювала, і тепер в цьому світі існує Волочкова. Мене Таня пригласила в гості. За стол. Я хоть сладкого поем, понимаете? Вот у нас еще здесь вот кукла Барби. Ну, у Тани самая большая коллекция кукол Барби. Но Таня самая русская кукла, Таня. Вот. Поэтому, знаете, я... Угощайся, там... угощайся. Спасибо. Я уже выбрала себе еду в свою любимую. Чуть не развалил этот гамбургер. Это тебе. Спасибо. А мне вот салатный листик. Ой, яка актриса. А що відбувається, я не можу зрозуміти. Вони напилися, як ти бачиш, щось себе. Так, і влаштували собі що? Клоунський вечір. Ви розумієте? Це проморолік якогось ескорт-агенції нової. Якщо ви думаєте, що Волочкова тільки в золоті унітази писає, ви глибоко ошибаєтесь. Но у Танечки все в таком розовом, красивом цвете.
что я могу сказать, вы знаете, это как бы и мне подстать тоже. Вот такая ванная, вот такая красота. Гляжусь в себя, как в зеркало, до головокружения. Создавала сама. Всем привет. Ну не треба зараз ще пісяти при нас, будь ласка. Присяду. Ну що я можу сказати? Гарний смак, класна і подруга. Знаєте, в минулому випуску Літвін не міг зрозуміти, чому поляк їх називав азіатами, як монголи. Насправді, вся ця любов до золота і до такого пишного убранства – це наслідки саме присутності Азії на цих територіях. Це після монголо-татарського ігра. Це взагалі їм притаманно – возити з собою багато золота, грабувати його. Європейців такого немає. Бачите, в них якісь невеличкі будинки, головне, щоб було багато зелені, великі вікна, все було зручно, Ікея, там таке інше. А ось у росіян їм потрібно ось це золоті унітази, щоб всі бачили, які в тебе хутро, скільки в тебе золота, наскільки ти багатий, таке інше. Це саме через те, що, повертаючись до генетики, на генетичному рівні вони азіати. Анна Калашнікова, 2,3 мільйони читачів. Митець, півіця, ведуча, актриса, модель. Анна Калашнікова виступила перед раненими бойцями СВО. Ти знаєш, ті люди, які нікуди не можуть втікти від неї. А є хтось без ног? Який треш, просто. Краще б порнуху просто разом подивилися. Фух, ну що ж, я думаю, що це достойне покарання за те, що вони вторгнулись на територію нашої держави. Навіть гірше, ніж втрата кінцівок. Так, шановні, Аветерія, ваша улюблена рубрика «Тікор Ковалинка». Що назад в СССР, хто зі мною? 92-й рік. Так, хочеться назад 92-й, там, де ти та твої співвітчизниці чеченцям на базарі за арбуз робили в калюжі, стоячи, щоб хоч поїсти щось. Я душою, серце молоде. Ну так, ну зараз же, знаєш, вже старуха. Ні, ну я ще розумію, коли цю пісню підспівують якісь бабусі. Ну, я розумію це, що насправді їм хочеться, і в нас такі є, їм хочеться повернутися в Радянський Союз переважно через те, що тоді вони були молоді, сповнені надії, а зараз їх життя добігає кінця, і це нормальне бажання знову стати молодим. Ну, ще так я можу це пояснити, але ж це молода дівчина, я не знаю, їй максимум 37. 7 років. Я не верю, что это происходит с нами. В нашем любимом городе Красноярске нас просто медленно убивают. В воздухе обнаружены мышьяк, ртуть и кадмий. Слухай, ну не сумуйте так, ви ж просто холопи. Ви холопи, які приписані к цьому місту. Ось маєш там якось проживати, заробляти гроші вашому керівництву, щоб вони могли витрачати ці гроші на свої забаганки, на війну. До речі, якщо в тебе є чоловік, не забув його відправити, щоб виконати декілька простих дій. Ну, я маю на увазі перетнути наш кордон та померти. Це нормально, все нормально. Кому-то одна шубка, а мне две дали. За мужа из любимого тоже дают. Завтра еще пойду, может, третью дадут. Вау, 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 дэм. Дуже гарно.
Ні, ну, насправді це дуже класний курс до обміну. Судячи з умов, в яких вона проживає, чоловік в неї був не дуже успішний. Скоріш за все, як і всі, як і більшість росіян, давайте вже так, любив випити горілчаних якихось виробів. Позбавитись нього та отримати такі гарні речі – це реально прикольно. Путін – президент мира, весь мир боится, значит, уважает. Сколько сделал Путин для России, не забудем. Он сильнейший в мире президент. З цим складно сперечатись, але в Україні він взяв за щеку. Тож не забуваємо дивитись на статистику знищеної ворожої техніки та особового складу. Наразі вона виглядає ось так. І це і є оцінка можливостей кращого в світі президента. А у нас тим часом закінчилися сторіс. Тож за традицією, слава ЗСУ, слава Україні. Героям слава. Та до зустрічі. Па-па!